Дивіться, а поки непросту задачу заявляє ваш колега по Верховній Раді, представник, до речі, ОПЗЖ колишнього, який каже, що після зустрічі з президентом, я процитую його, після зустрічі з президентом виникло відчуття, що ми справді рухаємось до миру. Я пам'ятаю, хтось вже дивився в очі іншому диктатору в Росії і казав, що бачить там мир. Зараз Бойко бачить в очах Зеленського, що ми рухаємось до миру. Я не знаю, що йому на це наштовхнуло, але наскільки обґрунтовані такі заяви, чи не є це спробою закинути власному електорату те, що він хоче чути? Чи справді ми дійсно рухаємось до миру? Дивіться, я не знаю, що закинути електорату. Я впевнений, що українці хочуть миру. Хочуть, але дивіться, є факти, а є бажання. Я глибоко переконаний, і я дійсно розумію, що нам якомога швидше треба, щоб цей мир був досягнутий, тому що з кожним днем ми втрачаємо все більше хлопців і дівчат на фронті. З кожним днем ми втрачаємо цивільних посеред наших міст Києва, Дніпра, Запоріжжя, Харкова, Львова. Ми втрачаємо наших дітей, які так само гинуть від ударів ворога. І я вже мовчу про інфраструктуру, про будинки, про енергетику, про оборонні так само підприємства. Я говорю в першу чергу про людей і про життя, яке може обірватися від будь-якого удару дрону, ракети тощо. Тому те, що нам потрібен мир, це 100%. Питання в іншому, чи є в нас сьогодні достатньо підстав вважати, що цей мир в найближчому проміжку часу з'явиться. Я тут менш категоричний, я дуже хочу в це вірити, і те, що буде залежати від мене, я також готовий робити. Але станом на сьогодні ми бачимо ситуацію на фронті. Да, ворогу майже не просувається, якщо просувається дуже-дуже важко, але тим не менш в літній проміжок часу ситуація може погіршитись. З іншого боку, наші Збройні сили наносять ураження глибоко в тилу ворога, але з іншого боку, так само і ворог намагається знищити наші міста і в першу чергу Київ. Я думаю, що удари, які відчуває кожен з нас за останні декілька тижнів, вони потужні, об'єктивно, як люблять використовувати саме це слово в Офісі Президента. Вони страшні, вони масовані, і, на жаль, велику частину їх ми не можемо відбити по об'єктивним, суб'єктивним причинам. Перша причина: у нас з вами не вистачає протиракетних систем. Я в першу чергу говорю про Петріот, який може брати балістику, збивати балістику і не дозволяти знищувати наші будинки, наші міста. З іншого боку, це розкрадені ресурси, в тому числі і компанію Міндіча, тому що дуже багато розповідали про те, що саме вони розробляють ракети, які можна буде використовувати замість Петріотів і збивати фактично балістику і гіперзвукові ракети, які використовує ворог. Я кажу про кінжали, я кажу про циркони, онікси тощо. Станом на сьогодні це лише розмови. Наших ракет, на жаль, сьогодні поки що немає. Я сподіваюся, що вони з'являться, але виходимо з того, що є сьогодні. Проблема в іншому: найближчим часом не з'явиться ракет у нас так само, тому що велика кількість того, що вироблялося для Петріотів, була використана на Близькому Сході. І ситуація, яка сьогодні розгортається на Близькому Сході, вона так само не додає оптимізму. Тому дійсно для нас дуже важливо, щоб було припинення вогню або було закінчення, насправді, в першу чергу, закінчення війни до зими, тому що на фоні тих геніальних в лапках заяв, які ми чуємо від представників влади, в тому числі від міністра оборони, який розповідає про те, що хоче розбронювати всіх, окрім тих, хто працює на обороні. Почекайте, ми про це поговоримо, це окрема тема. Я до цього теж дійду, якщо можна, просто завершу думку. Я хотів би нагадати, що таким чином він хоче розбронювати і всіх енергетиків, завдяки яким, хочу в першу чергу їм подякувати, ми з вами мали відновлене електропостачання, теплопостачання, гарячу, теплу воду, через тижні, через дні, але тим не менш воно в нас з'явилося. Тому що якщо б генії з Кабміну розбронювали їх минулого літа, то взимку багато хто з нас просто фізично б не пережив.
Але в уряді таких проблем не було. Там було тепло, там було комфортно, там світло було. Тому проблеми людей їх не дуже турбували. Пам'ятаєте, як в старому анекдоті. Тому маємо те, що маємо. Це велика проблема для українського суспільства, коли ми чуємо заяви, які поки що нічим не підтверджені. Дай Боже, щоб ми помилялися. Дай Боже, щоб завтра хтось вийшов, показав геніальний план, як це буде зроблено, або цей план хоча б існував. Але поки що ми з вами бачимо знову зруйновані міста, знову зруйновані будинки цього разу в Києві і в Дніпрі. А, Поки багато хто говорить про те, що мир от-от може статися, я, до речі, не вірю в мир, я вірю в тимчасове припинення вогню, це я вірю справді, і я розумію, що це можливо, це потрібно в першу чергу, як не дивно, навіть назовні Трампу, бо вибори в листопаді ніхто не скасовував, йому треба якісь перемоги продавати своєму виборцю. Так от, він зацікавлений в тому, щоб отримати це, але я не вірю, що це буде закінчення війни. Я вірю, пауза може, заморозка може, кінця війни поки що ні. Так от, поки є такі заяви, відбулося непогане влучання під час Пітерського економічного форуму. Влучання по нафтобазі, по кораблю, і на це вже відреагував Кремль. Росія продовжувати СВО, щоб не було атак, подібних до атак на Санкт-Петербурзі. Це заявили, говорячи вуси Кремля Пісков. Ну, те, що в нього погано з причинно-наслідковими зв'язками, це помітно. Бо до 24 лютого 2022 року, навпаки, таких прильотів не було. Як тільки їх СВО почалось, прильоти почалися теж. Але при цьому голова Офісу президента Кирило Буданов вбачає ознаки того, що підґрунтя для припинення бойових дій вже існує. Голова Офісу президента підтвердив доручення від Зеленського спробувати припинити війну якнайшвидше. Бажано до зими. А наскільки це реально? Чи це один з елементів відволікання уваги від питання про те, хто такий Вова, для якого будується дім в династії, чи дійсно якось може припинити? І головне ще до цього ж, чи почуємо ми все ж таки відповідь на те, хто такий Вова, для якого будують дім в династії? Біля дому Андрія, Міндіча і Чернишова. Ну, може, Путін, я ж не знаю, там і такі розмови вже ходили. Хто завгодно. Да, подивимось. А якщо серйозно, із заяв Буданова, дійсно сьогодні багато сигналів про те, що завершення гарячої фази війни може відбутися до листопада. Про це говорили і на зустрічі з фракцією Зеленський, і на зустрічі з фракціями Зеленський, керівниками фракції Зеленський теж про це говорив. Що потенційно це може бути листопад. Чи це відбудеться, чи ні, ми подивимось, тому що прям от точно чогось, якихось планів або карт на столі я не бачу. Перемовний процес триває. Те, що підказує зворотні, це те, що до нас не їдуть американці. Мали приїхати і Кушнір, і Вітков. Досі їх немає, досі не спрогнозована або зазначена дата. А на фоні знову загострення на Близькому Сході увага американців відволікається від української війни. І Росія цим буде користуватися, вони будуть далі намагатися бити по цивільним містам. І ви правильно сказали, що причинно-наслідкового зв'язку тут немає. Розповідають про те, що спочатку це по нам вони били протягом 4 років, і зараз, коли почало прилітати до них, вони чомусь почали дуже ображатися на це. Я не розумію цієї логіки, але ми її з вами спостерігаємо. Результати ми з вами бачимо. Достатньо непогано працюють наші підрозділи, які наносять такі ураження, але тим не менш, ми маємо розуміти, що і ворог буде намагатися це зробити. Сьогодні увага американців вона прикута до Близького Сходу. Що стосується європейських наших партнерів, там достатньо теж дивний підхід, тому що з одного боку всі розповідають, що хочуть мира, з іншого боку не дають нам гроші, тому що пообіцяли 90 мільярдів на 26-27 рік. Станом на сьогодні ми не отримали нічого взагалі з того, що
обіцяли нам наші європейські партнери. А в 26-му році ми мали отримати 50 мільярдів євро. От вже розпочався червень. Сьогодні ми від 50 мільярдів євро маємо лише дірку від бублика. От такий рівень сьогоднішньої допомоги. Всі дуже переживають, всі дуже стурбовані. Ми дуже дякуємо за таку підтримку, але ще хотілося б побачити фінансовий ресурс, який допоміг би Збройним силам України. Не пішов там на династії, не пішов на схеми Міндіча, на інші корупційні історії, а пішов на потреби Збройних сил України, пішов би на потреби підняття пенсій, підняття зарплат вчителям, медикам тощо, тим, хто дійсно сьогодні на це заслуговує і потребує цього, а не на наглядові ради, яким сьогодні знову виплачують по 300, 500, 600 тисяч гривень, мільйони, а ефективність яких, м'яко кажучи, залишає бажати кращого. Але маємо те, що маємо. Пріоритети влади саме такі: не збройні сили, не вчителі, не медики, не просто громадяни України, а намагання якомога якісніше забезпечити фінансування своїх говорящих ртов і тих, хто можливо буде лобіювати їх інтереси назовні. Дивіться, ви зачепили тему грошей від наших партнерів. Було обіцяно, що на початку червня гроші в Україну зайдуть. При тому заяви були дуже гучні, сказали, все супер, ми розуміємо, це дуже потрібно. І одночасно з цим на Заході все ще хочуть почути дійсно пояснення по будинках династії, по Вероніки феншуй офіс, по багатьом іншим питанням. Влада про це мовчить. І гроші чомусь ще не потрапили в Україну. Це пов'язані питання чи ні? Чи реагують наші партнери на подібні історії? Тому що, ну, я бачив, коли ми були на двох конференціях зараз, то казали одне те ж саме. Ви розумієте, політики казали, нам, мені, Севгіль Мусаєв і інші, нам дуже важко пояснювати своїм виборцям, чому ми повинні давати вам гроші, коли ваша влада замарана в таких корупційних скандалах. Потрібно якісь заяви. І цих заяв немає. Як ви вважаєте, то коли ми отримуємо гроші, і чи не гальмує ця історія з династією отримання цих грошей? Я думаю, що будь-які корупційні історії гальмують процеси допомоги. Насправді я це чую вже протягом декількох років. Фактично, там з 23-го року почались розмови, і кожного дня вони становляться все більш гучними і більш гучнішими. Про що йде мова? Навіть за лаштунками, не публічно, але і дипломати, і політики різних країн Європи, і Штатів в тому числі, говорять наступне: нам з кожним днем все важче і важче пояснювати своєму суспільству, чому ми маємо віддавати їх кошти, тому що, на відміну від України, там чітко розуміють, що немає бюджетних грошей, це гроші платників податків. То і от вони кажуть, ми не знаємо, як пояснити суспільству, чому ми маємо віддавати їх кошти Україні, де ці кошти або в повному обсязі, або частково розкрадаються владою на корупційні схеми. І з кожним днем це важче. Чи останні корупційні справи додали ще такого яскравого забарвлення? Я впевнений, що так. Плюс, якщо ми говоримо про наших міжнародних партнерів, коли вони чують про Вероніку феншуй, в них заворачується феншуй, тому що такі підходи до формування державницької політики або політики держави виглядає просто як хвороба головного мозку, і там не звикли про таке прийняття рішень, про таку кадрову політику, що якась жінка на картах кинула або просто пальцем в небо ткнула, і людина стала міністром, або стала ще якимось, або зайняла якусь іншу посаду, тому що там співпали зірки і співпали ще якісь показники. І я розумію, що це виглядає, от якщо б мені хтось це розповідав, так як ми сьогодні з вами про це говоримо, ми б вважали, що говоримо з розмову відсталими особами. Але, на жаль, саме такі особи і приймали до останнього часу, а можливо і зараз продовжують приймати рішення в нашій державі, впливаючи на політику щодо боротьби з корупцією, верніше його покривання, щодо кадрової політики, щодо фінансової політики, щодо міжнародної політики, багатьох інших аспектів існування країни і виживання країни. Але наслідки ми з вами сьогодні лише бачимо, тому що поки що конкретних результатів ми ще не отримали ні від слідства, ні від суду, тощо поки що лише підозри.
Дивіться, але попри це у нас лунають гучні заяви про реформу в армії, при тому, що реформа дійсно перезріла вже. І підвищити зарплату військовим та до анонсованих 460 тисяч гривень швидше за все неможливо, повідомила ваша колега і нардепка Ніна Южаніна. Вона доволі, пані Ніна Петровна дуже гарно розбирається в бухгалтерії і в математиці. І тут я їй довіряю. Вона порахувала, і за її словами, на даний момент ресурс під усе це не запланований ані в бюджеті, ані в тих грошах, які ми очікуємо в вигляді європейського кредиту. Але ж ціле Міністерство оборони під керівництвом Федорова обіцяє реформу. Підняття зарплат від 300 тисяч до 460 піхотинцям і штурмовикам, ротації, демобілізацію, контракти. То що, влада знову вішає локшину на вуха народу? Чи гроші знайдуться і просто замість єбачків, єдиного телемарафону і кешбеку їх спланують на зарплати військовим? Дивіться, я не розумію, яких вам ще реформ не вистачає. На фоні ЄБАКа, на фоні якихось ще програм, там Вовіна 1001, Вовіна 1002, 3000 кілометрів по шпалам в одну сторону. Єбали, до речі, я вам хотів би також нагадати. Багато різних реформ в нас є, просто всі вони якось нагадують проблемною їх інтеграцію і запровадження. А якщо серйозно, колега права, і ми так само це обраховували. Грошей зараз є законопроект про бюджет, зміни до державного бюджету на 26 рік. Він розглядається в стінах парламенту. Перше читання він вже пройшов, але проблема в тому, що там зовсім немає додаткових ресурсів на підняття зарплати військовим. Плюс, да, ми розуміємо, що треба піднімати зарплати військовим, і на відміну від влади, ми про це говорили в минулому році. Що ми чули у відповідь про те, що грошей немає. Всі, хто говорять про підняття зарплати військовим, це популісти. Це жодним чином не відповідає реаліям. І фактично це означає, що жодних реальних можливостей підняти зарплати нашим з вами захисникам немає. Плюс, коли ми подавали правки до державного бюджету, я казав, що це ненормально, коли військові отримують третій рік поспіль зарплату в 20 100, особливо в умовах того, що не відбувалася індексація навіть на інфляцію. І я завжди про це говорив. Просто берете 20 тисяч 3 роки тому і 20 тисяч сьогодні, йдете в магазин і дивитесь, наскільки у вас менше стало цей візок в будь-якому супермаркеті. А він буде ж суттєво меншим. Я думаю, що на відсотків 40 так точно він утруска відбудеться з цими грошима. Але владі було плювати на наших захисників, і в принципі вони прямим текстом це говорили, про те, що підняти зарплату немає можливості. Сьогодні заявляють про підняття зарплати плюс 50% для тих, хто в тилу, і фактично плюс 135% до мінімальних виплат, які сьогодні отримують наші захисники. Сьогодні на нулі можна отримати 170 тисяч. Фактично завтра, якщо це буде реалізовано, якщо людина буде отримувати 400 тисяч на нулі, це підняття на плюс 135%. Це дуже великий показник. Я 2 руками за, але чи є на це кошти? Станом на сьогодні відповідь ні. Вони не закладені в державному бюджеті. І це буде подвійне скотство влади, якщо вони сьогодні пообіцяють захисникам таку зарплату, а платити її не будуть. Плюс це буде показник того, що якщо є такі кошти і ресурси в державному бюджеті України, то це означає, що в минулому році вони так само були. І коли я і мої колеги вимагали підняття зарплат в минулому році, а влада казала, що на це немає грошей, це була брехня. Просто були схеми Міндіча, Галущенка, Чернишова, всіх інших, на яких розпилювались мільярдні бюджети, або, як ви вже казали на початку нашого ефіру, 200 мільярдів вивести назовні. Ці кошти були, просто влада їх планувала витратити по-інакшому. Не на захисників, не на медиків, не на вчителів, не на пенсіонерів, не на студентів, а на себе.
І лише тому, що там поламалася схема Галущенка, гроші якось там з'явилися, і зараз вони їх намагаються кудись пороздавати, порозпихувати і таким чином повирішувати, хоч трохи те соціальне навантаження, яке сьогодні існує. Плюс давайте не забувати, були інші наші законопроекти про мільйон при підписанні першого контракту, коли нам розповідали, що цих грошей просто фізично немає. І це абсолютний популізм команди розумної політики. Я хотів би зараз вам привести приклад, що якщо зарплата буде 400 тисяч, то цей мільйон людина отримає за 2,5 місяці. Або влада вважає, що просто люди стільки там не проживуть, і тоді це подвійний сором і подвійні якісь абсолютно жахливі підходи до несення служби, або гроші знову ж були, просто влада не хоче і не хотіла їх витрачати на наших з вами захисників. Приклади щодо медиків, приклади щодо освітян, приклади щодо всіх інших категорій громадян, про які ми сьогодні говорили, якраз є дуже яскравим, що у влади для людей грошей немає. Є гроші для себе, є гроші для своїх програм, є намагання, знаєте, зробити вигляд, що вони проводять якусь реформу. Але якщо ми говоримо серйозно, то гроші мають бути вже відображені в державному бюджеті України. Станом на сьогодні таких ресурсів там не закладено. Я сподіваюся, найближчим часом побачити відповідний законопроект і отримати відповіді на ті запитання, які ставить українське суспільство, українська армія, український бізнес тощо. Те, що сьогодні розповідають в якості якоїсь реформи, виглядає як бред сумасшедшого, божевільного, я не знаю якого. І про це можемо теж окремо поговорити, тому що ті речі, які сьогодні пропонує Міністерство оборони, вони виглядають просто дико.